Вітаю! На телеканалі «Сфера» випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. В пошуках швидкої наживи двоє малолітніх хлопців вдерлись в будинок до своєї сусідки – 83-річної пенсіонерки. Сталося це у селі Точевичі, що на Острощині. Двоє школярів часто допомагали старенькій по господарству, але одного вечора проникли в будинок, почали бити пенсіонерку та вимагати в неї гроші. Відібравши у побитої жінки 600 гривень, ті прихопили із собою ще й мобільний телефон, аби вона не звернулася до правоохоронців. Проте, коли зловмисники пішли геть, потерпіла з переломаним носом та забоями обличчя звернулась по допомогу до сусідів, які і викликали поліцію. Далі пряма мова. Правоохоронці відразу почали пошуки зловмисників і розшукали хлопців, причетних до злочину. Хлопці перебували за місцем свого проживання, старший з них перебував у стані алкогольного сп'яніння. Відомо, що вони навчаються у школі і раніше не потрапляли в поле зору правоохоронців. Вони зізналися у скоєнні злочину. Нині слідчі дії тривають, поліцейські готують матеріали для повідомлення неповнолітнім про підозру та обрання міри запобіжного заходу. За вчинений злочин, який відноситься до категорії особливо тяжких, їм загрожує до 12 років за ґратами. Позашляховик перекинувся в кюветі. Сталося сьогодні зранку на автодорозі Острог-Рівне-Старокостянтинів. Близько 9 ранку рятувальники отримали повідомлення про те, що поблизу села Вельбівне Острозького району автомобіль Mitsubishi Pajero з'їхав у кювет. На місце виклику було направлено чергове відділення рятувальників 17-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Острог. Прибувши на місце події, рятувальники за допомогою лебідки витягнули легковий автомобіль на проїжджу частину дороги. Загиблих та постраждалих внаслідок пригоди немає. До надання допомоги було залучено одну спецтехніку ДСНС та 4 рятувальника. Нарешті у Рівному визначилися з тим, хто очолить міський пологовий будинок. Сьогодні претенденти на цю посаду представили свої програми розвитку закладу. Так хто ж став новим керівником медустанови та що пообіцяли, дивіться у наступному сюжеті. Більше місяця тому у Рівненському пологовому будинку розгорнулися баталії щодо того, хто ж очолить медзаклад. На посаду претендують Сергій Сулімовський, який до листопада місяця був головним лікарем, та Світлана Муравська, яка наразі виконує обов'язки керівника. Згідно вимог конкурсної комісії, кандидати представили свої програми розвитку установи. Конкурсна пропозиція може містити проект плану розвитку закладу на середньострокову перспективу 3 роки, в якому передбачаються план реформування закладом протягом 1 року, заходи з виконання завдань закладу і результати аналізу можливих ризиків, пропозиції з поліпшення економічних та фінансових показників закладу, підвищення ефективності його діяльності, запобігання корупції. Першим свою програму представив екс-очільник пологового Сергій Сулімовський. Він зазначив, що за 6 років, які провів у кріслі головного лікаря, йому вдалося налагодити роботу медустанови, набратися досвіду. Тому саме він зможе і надалі керувати пологовим будинком та покращувати його роботу в усіх аспектах. Та озвучив основні напрямки роботи. Забезпечення єдиного медичного простору, програмне забезпечення створення локальної та загальнокомп'ютерних мереж, створення електронного складу медикаментів, запровадження електронного листка непрацездатності. Перехід на контрактні умови праці всіх працівників закладу, що значно поліпшить трудову дисципліну та покращить виконання працівниками їх функційних обов'язків. Продовжувати впроваджувати інноваційні технології енергозбереження постійно. Постійне підвищення професіоналізму та кваліфікації медичного персоналу. Світлана Муравська в свою чергу зробила акцент на підвищенні кваліфікації працівників, боротьбі з корупцією, оснащенні лікарні сучасним обладнанням та покращенні умов. Та розповіла свою точку зору, чому саме вона має стати керівником пологового будинку. Власне, я виросла в цьому пологовому будинку. Лікарем мене зробив цей пологовий будинок. Я стала тут особистістю, я стала тут професіоналом. Я хочу максимально підняти рейтинг пологового будинку. Я хочу, щоб люди, які в ньому обслуговуються, були максимально задоволені, отримуючи тут якісні медичні послуги. І я хочу, щоб персонал, який працює в пологовому будинку, пишався тим, що він працює саме в нашому закладі. Все ж після розгляду програм розвитку та проведення співбесіди конкурсна комісія шляхом голосування вирішила, хто стане головним лікарем Рівненського пологового будинку. За результатами поіменного голосування переможцем конкурсу на зайняття вакантної посади головного лікаря комунально-некомерційного підприємства «Пологовий будинок» визнано Муравську Світлану Іванівну.
Сама ж Світлана Муравська розповідає, що ретельно готувалася до комісії та сподівалася на перемогу. Звісно, я хотіла би перемогти. Я щаслива на сьогоднішній день. Я думаю, що це перемога, знову ж таки, цілої команди пологового будинку і колективу. Я сподіваюся, що я виправдаю їхні надії, і пологовий будинок стане одним з кращих закладів міста, а можливо, навіть і найкращим. Анастасія Шепетюк, Андрій Криш, випуск новин. Отримати адміністративні послуги рівняни зможуть відтепер і у Златі Плазі. Бо ж саме тут вже запрацював територіальний підрозділ ЦНАПу. Зазначимо, що це спільний соціальний проєкт міської влади та торгово-розважального центру. Наша Ярослава Княжинська побувала на відкритті і розпитала про переваги такого відділення та про послуги, які там надаватимуться. Відтепер отримати адміністративні послуги стало ще простіше. У торгово-розважальному центрі Злата Плаза відкрили територіальний підрозділ ЦНАПу. Тут надаватимуть так звані швидкі послуги. 145 видів послуг буде надаватися через цей територіальний підрозділ, починаючи з реєстрації місця проживання, видачі довідок у цій сфері, реєстрація бізнесу, реєстрація нерухомого майна і всі види адміністративних послуг. Проте за деякими послугами все ж потрібно буде звертатися у ЦНАП, що на Майдані Просвіти 2. Паспортні послуги будуть надаватися в частині попередньої реєстрації в основний центр. Чому? Тому що це не можна зробити тут фізично. Фотографування, сканування відбитку пальців і підпис. Злату Плазу для територіального підрозділу Центру надання адміністративних послуг обрали не випадково, каже міський голова Володимир Хомко. Прийшли до такої думки, що можливо було б добре, якби людині десь було десь по дорозі. Ну, наприклад, зайшла покупку, побачила, згадала, що їй щось треба, будь ласка, 3 хвилини, перевірте, 3 хвилини і послуга надана. Скільки це буде людей відвідувати, ми ще не знаємо, ми подивимося емпіричним шляхом, перевіримо це все. Але сподіваюся, що рівнянам це сподобається, думаю, що це непоганий подарунок перед Новим роком. Ба більше, якщо ж експеримент виявиться вдалим, то створюватимуть такі підрозділи і в інших торгово-розважальних центрах Рівного. А ось перші клієнти вже встигли оцінити усі переваги ЦНАПу у Златі Плазі. За словами рівнянина Ігоря Осадчого, відкриття таких центрів саме у торгово-розважальних локаціях – це поширена практика європейських країн. Дуже зручно таке місце розташування. Тобто є 2 місця, куди можна звернутися. Загальна європейська практика така. Тобто в Польщі теж бачив, що ЦНАПи розміщені в торгових центрах. Працюватиме підрозділ ЦНАПу поки що за графіком роботи Злати Плази. Але після детального аналізу 2-тижневої роботи відділення Центру надання адміністративних послуг може з'явитися й інший графік, який буде найбільш комфортний для клієнтів. Ярослава Княжинська, Дмитро Грабовський, випуск новин. Бурштиновий вертеп презентували у музеї бурштину. Благодійний різдвяний захід був організований за участі вихованців Рівненського обласного психологічно-реабілітаційного центру. Майстер-клас по створенню янгола оберега, частування смаколиками та подарунки. Це і не тільки підготував проект музею для дітей. На святі побували і наші журналісти. У музеї бурштину для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, працівники музею підготували розважальну програму, познайомивши дітей з українськими традиціями великого свята Різдва Христового. Ми запросили діток, долі яких досить непрості. Ще досить недавно вони проживали у інтернатах, в дитячих будинках. На сьогодні, на щастя, в них вже є повноцінні сім'ї. Мама, тато, братики та сестрички. Разом з цими дітками ми сьогодні будемо обговорювати наші звичаї, обряди. Тобто буде популяризація цих таких ось звичаїв, які відносяться до Різдва Христового. На заході презентували бурштиновий вертеп. Леонід Тимощук є автором дерев'яної експозиції, яку він зробив із гілки верби, що була зламаною. Чоловік знайшов її неподалік свого будинку і вирішив зробити до тематики заходу янголів. Це ми ангели, а так як в мене був такий випадково потрапив такий матеріал, ну і в мене зразу з'явилася ідея по на таку тему зробити. І без ніяких змін з ескізу, не так і така вийшла така річ.
Для дітей провели майстер-клас із виготовлення янгола-оберега за технікою декупаж, а ще вручили солодкі подарунки та кожному по камінчику бурштину. Окрім цього, всіх пригощали кутею та узваром, що був виготовлений за старим поліським рецептом. Один із тих, хто виховує дітей у дитячому будинку сімейного типу, є Андрій Зарічнюк. Чоловік розповідає, що для таких діток це справжнє свято, адже окрім подарунків, діти мали змогу поспілкувати з іншими дітьми та зробити власними руками янголів-оберігів. У нас 19 дітей в сім'ї, двоє народжені тілом, а 17 серцем. Вони задоволені прийняли, вони дуже раді, що їх запросили, і дуже раді цьому своїм руками щось зробити, цей майстер-клас, вони от там розмальовуються, це дуже добре. Ми дуже дякуємо організаторам. Така новорічна різдвяна атмосфера стала пізнавальною та корисною, адже діти дізнались багато чого нового, до прикладу, про старовинну традицію накривання різдвяного столу – святої вечері. На кінець діти заспівали колядку. Серце моє, Ісус, віди, зірочку там засвіти, люди на землі попросіть усі. Катерина Сірук, Віталій Лазарчук, випуск новин. Найкращих спортсменів, тренерів та усіх, хто причетний до розвитку спорту на Рівненщині, відзначили на традиційній церемонії «Спортивна гордість-2018». До цього списку увійшло понад 60 людей та різноманітних організацій. Побували на нагородженні і наші журналісти, та теж отримали нагороду для телеканалу «Сфера ТВ». Традиційно відзначили найкращих у сфері спорту на Рівненщині. Цьогоріч нагороджували усіх – від спортсменів до меценатів. Адже, як запевнили організатори, хотіли охопити якомога більше людей, які внесли свою частку до спортивних успіхів нашого регіону. Охоплюємо всі сфери і хочеться відзначити тих людей, які максимально докладають зусиль до розвитку спорту на Рівненщині. Ну, в цьому році скажу чесно, що Наталі Прищепи достойних конкурентів не було. А от за кращого спортсмена року була досить рівна боротьба між Михайлом Романчуком і Олегом Омельчуком. Окремо у 13 номінаціях нагороджували і героїв спортивного року Рівненщини. Сюди увійшли спортсмени, тренери та організації, які здобули гарні результати не лише на всеукраїнських, а й міжнародних змаганнях. Коли визначала комісія героїв спортивного року, деякі номінації були одностайні, деякі номінації, такі як організатор року, меценат року, були досить, ну, така запекла боротьба, і на переможці в цих номінаціях вибороли буквально 2-3 голоси. З гарним настроєм сьогодні прийшов на церемонію президент БК «Рівне» Сергій Ліщук. Його баскетбольний клуб здобув перемогу у номінації «Команда року». А сам очільник команди став найкращим організатором цьогоріч. Взагалі від цього року дуже позитивні враження. Те, що запланували, те, все ми виконали, те, що ми перевиконали. Звичайно, можливо було і трішки краще, але дуже задоволений, тому я думаю, ця нагорода, ну, заслужена. Те, що БК «Рівне» став командою року на Рівненщині, стало приємною несподіванкою і для гравця команди Людмили Спиридонової. Втім, вона зауважує, перемога заслужена. Ми тільки приїхали з виїзду і, ну, було звичайно приємно, дуже приємно отримувати такі нагороди. У мене, напевно, за моїх там багато років перший раз так, і мені особисто дуже приємно. А Марка Левішина визнали найкращим спідвеїстом нашого регіону. Хлопець тішиться, адже саме цей рік став найбільш вдалим у його спортивній кар'єрі. Він зумів дійти до фіналу юніорського чемпіонату Європи. За останні 3 роки це був найуспішніший мій сезон. Саме головне, що не було якихось серйозних травм. Були падіння, але Бог беріг, як кажуть, не травмувався, нічого. Яка гонка запам'яталася найбільше? Сама значима гонка, це можна виділити півфінал чемпіонату Європи до 19 років. Вона пройшла найуспішніше в цьому сезоні. Вдалося вибороти комплект пунктів. Також на церемонії відзначили і меценатів та заслужених діячів у спорті. Дісталася своя порція нагород і ЗМІ. Наприклад, для телеканалу «Сфера» дали відзнаку за найкращий спортивний проєкт року – програму «Овертайм». Павло Невесенко, Дмитро Грабовський, випуск новин. Це всі новини на сьогодні. Більше інформації шукайте на нашому сайті. З вами була Ірина Панасюк. До зустрічі!